Слава Україні! Героям слава! Щиро дякуємо нашим силам оборони за кожен новий день під українським прапором. В студії каналу «Рада» Олена Морозова та Андрій Сініцин. Наша команда підготувала підсумковий інформаційний випуск марафону «Єдині новини». Дивіться, сьогодні росіяни знову розстріляли українських військовополонених під Роботиним на Запоріжжі. Прокуратура розпочала розслідування. Як наші бійці дають зараз відсіч супротивнику, зокрема на Бахмутському напрямку? Та про що мріють захисники України у новому 2024 році? Як розшукують тіла загиблих у боях та повертають їх родинам? Про це і не тільки протягом наступної години. Сватівський напрям – один з найгарячіших від початку війни. Як українські захисники нищать живу силу та техніку ворога? Одне діло розказувати, друге діло стріляти. Та як допомагає точна іноземна зброя? Буде менше хлопців наших гинути. Знімаєш? Так. Ой, жарко сюди. Як знищення Новочеркаська вплине на Чорноморський флот РФ? Поповнив він, власне, той флот, який очолює зараз крейсер «Москва». Та чи зменшиться у результаті кількість обстрілів українських міст? Начиння для російських безпілотників і ракет. Українські військові виявили понад 2,5 тисячі іноземних компонентів у зброї окупантів. Японія, Китай, Росія, Китай, Сполучені Штати Америки. Як ці складові потрапили до рук росіян? І чи реагує на це Захід? Дуже, знаєте, слушно. Мотоцикли для армії. Як на Кіровоградщині байкери відновлюють стару техніку та передають її військовим? Повністю перебирають двигун. Дивлюся, де які дефекти. Та як байки використовують на фронті. Тепер воно буде приносити користь нашій армії. Росіяни знову розстріляли українських військовополонених під Запоріжжям. В офісі генпрокурора кажуть, розпочато розслідування. За даними слідства, в грудні поблизу Роботиного окупанти взяли у полон 3 українських захисників. Через годину, порушуючи Женевські конвенції, росіяни їх розстріляли. Відео з'явилось в інтернеті. На кадрах видно, що військові не чинили опору. Це черговий доказ, що ворог нехтує звичаями та правилами війни. Понад 300 тисяч людей вже працюють в оборонному комплексі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Каже, нині вітчизняний оборонно-промисловий комплекс не просто відновлюється, він стає продуктивним для сучасної технологічної війни. Багато приватних ініціатив вже в роботі. 4 з 5 компаній в нашому ОПК – це приватний бізнес. Багато державних підприємств, які десятиліттями не працювали, тепер розгорнули своє виробництво і в тому числі нових видів озброєння. Оберіг запущено. В Україні стартував електронний реєстр військовозобов'язаних. Речник Сухопутних сил Володимир Фітьо каже, доступ до сервісу мають Міноборони, Генштаб та територіальні центри комплектування. Військовозобов'язані самотужки перевірити свої дані не зможуть. Потрібно буде звернутися до РТЦК. Раніше міністр оборони Рустем Умєров заявляв, що основне завдання програми – повна цифровізація процесів. Наразі база поповнюється на основі сервісу «Дія». Далі очікують прийняття відповідного законопроекту для синхронізації усіх сервісів. Тоді об'єднають також дані з Мінохорондздоров'я та МВС. Коли все запрацює, територіальні центри комплектування матимуть повну інформацію про людей призовного віку. Для мобілізації півмільйона громадян потрібні додаткові джерела фінансування. Міністр фінансів Сергій Марченко заявив, що досі чекає від Генштабу та Міноборони інформації про терміни та масштаби призову. Умови мобілізації також залежатимуть від того, чи приймуть парламентарі новий законопроект. Його мають розглянути вже на початку наступного року. Які зміни передбачає документ у матеріалі Соні Григорчук. Я, як головнокомандувач Збройних сил України, я би ніколи не оперував би такими цифрами.
Так, Валерій Залужний коментує нещодавню заяву президента про необхідність мобілізувати 500 000 людей. Каже, конкретного числа Генштаб не називав. Водночас пояснює, мобілізація не буде одномоментною, а розтягнеться на цілий рік. Ми враховуємо, звісно, при формуванні потреби людей, яких ми втратили, людей, яких ми можемо втратити у наступному році, і людей, які нам необхідні для формування тих чи інших частин та підрозділів. Головнокомандувач каже, навчання та озброєння новобранців уже в планах. Робитимуть це як із іноземною допомогою, так і з власних ресурсів. Всі ці потреби, вони сформовані, вони знаходяться в Міністерстві оборони. Вони досить жваво зараз обговорюються і вже деякі розпочали реалізовуватися. І я гадаю, що проблем з цим не буде. Всі спланували на 2024 рік, як вже було сказано главковим НГШ. То ми все спланували. Далі деталі не хочемо входити, що спланували, як ми будемо це робити. А от міністр фінансів Сергій Марченко в інтерв'ю Forbes заявив, чекає від Генштабу та Міноборони пропозиції з оптимізації видатків, а також термінів та кількості осіб. Ми виснажили наш внутрішній потенціал щодо фінансування військових потреб. І просто штучно, умовно кажучи, збільшити на енну суму мільярдів гривень, це не вийде так, тому що у нас немає цих мільярдів гривень. У законопроєкті, внесеному Кабміном, пропонують ротацію після півроку безперервної служби, а також можливість звільнитись після трьох. Залужний каже, на такий термін погодилися за двох умов, що людей буде ким замінити, а також не буде загострення на фронті. Це та норма, яка, скажімо так, не зовсім реальна в тих умовах, в яких ми знаходимося, але нам залишається сподіватися на те, що все ж таки інтенсивність бойових дій вона не збільшиться. Призовний вік пропонують змінити з 27 років на 25. А для українців віком від 18 до 25 років хочуть запровадити тримісячну військову підготовку. На випадок того, що війна буде не дуже скоро закінчиться, що потрібно, мені здається. Ну, звісно, що потрібно, тому що зараз війна йде, якби не війна, а так хоча б, щоб для себе може, щоб вони знали, що треба робити. Я думаю, що це, звісно, потрібно, просто виходячи з того, яка ситуація. Треба почати з медпідготовки, це найперше. Але мені здається, що це не всім сподобається. І ще одна ймовірна зміна – жорсткіші заходи проти ухилянтів. Урядовці пропонують внести їх до єдиного реєстру і ввести проти них низку обмежень. Зокрема, заборонити виїзд за кордон, а також проведення операцій з рухомим та нерухомим майном. Їх хочуть обмежити у праві користування власним авто, а також розпорядження своїми коштами. Окрім цього, їм можуть відмовити в кредитах і позиках, а також призупинити надання пільг та послуг від держави. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець з такими пропозиціями не згоден. Якщо людина офіційно володіє, ну, наприклад, будинком, не можемо ми їй на рівні закону заборонити продати цей будинок або купити інший будинок. Це прямо буде суперечити Конституції України. Так, є норма, яка прямо дозволяє обмежувати права в умовах воєнного стану. Але ці права не можуть бути обмежені, знаєте, безкінечно. Омбудсман каже, чекає, коли Верховна Рада офіційно направить до нього документ. І тоді пропонуватиме правки. Законопроект про мобілізацію у своєму відеозверненні згадав і президент. Закон – це те, що стосується усіх, кожного в державі. Буде правильним, щоб на базі Комітету Верховної Ради України військові разом з депутатами визначились із тим, як саме на законодавчому рівні має бути забезпечений наступний рік для наших сил оборони. Чекаємо на остаточний текст закону. Про те, що за проект закону в чинному вигляді голосувати не будуть, заявили вже кілька нардепів. Соня Григорчук, Вадим Верба, телеканал «Рада». Для підсумків – єдині головне. Різдвяні свята на передовій. Українські захисники відбивають атаки росіян, які не зупиняють наміри просунутися удовж всієї лінії фронту. Важкі бої тривають на Бахмутському напрямку. У складі сил оборони там відбувають атаки армійці 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади.
Як дають відсіч супротивнику зараз та про що мріють захисники у новому 2024 році? Репортаж із бахмутського напрямку нашого кореспондента Олександра Кривокульського. Розбитими дорогами по Багнюці їдемо до артилеристів. При мінливій погоді важко пересуватись і важко вести бойові дії. В цей період, коли починаються дощі, коли немає листя на деревах, війна чуть-чуть міняється. Тобто вона і притихає трохи сама інтенсивність. Ми стараємося не заїжджати там прямо в якесь сильне болото і так далі. Тобто намагаємося якось підлаштуватися під умови погодні. Бійці 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади відбивають атаки росіян на бахмутському напрямку. Екіпаж цієї бойової машини працює південніше Бахмута, нищить ворога під Кліщіївкою. У мене так виходить, що я Різдво святкую зазвичай десь ближче до підарів, чим до рідних. Це вже не перші різдвяні свята, які Олександр зустрічає на фронті. Тут, каже, перерви немає, завжди треба відбивати ворожі штурми. Вільна хвилинка, я там намагаюся відіспатись, бо спина болить дуже сильно. Так, в смс-ці привітали, перекинулися смс-ками, але не дзвонив. Зв'язок тут дуже нехороший, добре, є інтернет, старлінки, тобто виручає. Щодня на бахмутському напрямку росіяни намагаються витіснити наші сили оборони із зайнятих позицій. Кидають піхоту, б'ють з артилерії та використовують ударні дрони. Але і наші дають гідну відповідь. У нас переважно вся робота зводиться до роботи на заборону дії. Тобто контрбатарейна боротьба. По живій силі, по їхній техніці і так далі. Це було під час наших штурмових дій, коли звільняли Кліщіївку, тоді ми працювали і по таких цілях. Техніка в тил приїжджає, там з'їжджаються і жива сила, і техніка скупчення. То туди теж виїжджаємо, під'їжджаємо ближче до лінії фронту, то і стріляємо. Ще на початку повномасштабного вторгнення ось цю бойову машину наші армійці відібрали в окупантів на півдні, а нині вона виконує завдання на бахмутському напрямку. Працює справно, все добре. Один поворотник тільки не працює, а так все плюс. Хоча це нова машина, вона 2016 року, вона нова. Просто рашисти все за старою схемою роблять, нічого не міняють. Роман ще донедавна був у штурмовій групі, звільняв Кліщіївку, але там отримав поранення. Після реабілітації став навідником реактивної системи залпового вогню «Град». Цього року Різдво також зустрів на фронті. Як святкували? Свічки, бажання. Поздравляння з родиною та й все, це і все святкування. Багнюка ускладнює роботу артилеристів, каже водій бойової машини Євген. Деякі з тих ділянок, на які заїжджали до снігопадів та дощів, зараз недоступні. На вогневу їдемо. Мочить. Треба швидко, а не виходить. Вогно. Попри втому та важку роботу, вони продовжують тримати оборону. Для кожного з цих бійців у прийдешньому році мрія одна – повернутися з перемогою додому. Мрію тільки про перемогу. Все остальне – це дрібниці. Тільки перемога важлива. Та хотів би побажати, щоб ми були більш єдні, як на початку війни. Щоб дочекалися нас. Всіх здоров'я всім, любові та миру. Щоб війна скінчилася швидше. Їхнє комфортне життя там залежить від наших успіхів тут. І якщо вони нам не будуть допомагати з комфортного життя, то воно у них дуже швидко закінчиться. Допомогти нищити ворога не тільки з землі, а й з неба може кожен, відсканувавши QR-код на екрані. Бійці збирають на дрони. Ця зброя допоможе зберегти людське життя і техніку. З Донеччини Олександр Кривокульський, Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне». Більше 500 російських танків знищили СБУ протягом цього року, повідомили в прес-службі відомства. Спецпризначенці щодня мінусують ворожу бронетехніку у боях на Східному та Південному фронтах. З-поміж знищеної техніки країни – агресорки новітні Т-90 і Т-90М, вартість кожного з яких складає майже 5 мільйонів доларів. Їх було підбито на Мелітопольському та Бордянському напрямках, а також поблизу Авдіївки та Бахмута.
А на Сватівському напрямку тримає оборону 68-ма бригада. Нині вони проходять навчання на нових зразках зброї. Більше вам розкаже наша кореспондентка Софія Чолос. Німецькі, американські, польські та радянські. Військові тренуються в стрільбі із гранатометів. Для декого такий досвід вперше. Зніми запобіжник. Прицілься. Коли стріляєш, скажи постріл. Постріл. Для кожного гранатомету своє призначення. Це залежить від типу боєприпасу та моделі зброї. Кожному на штурмові дії видаються такі комарики. Кожен на собі несе. Він легенький. 150-100 метрів. З них вражають живу силу та броньовану техніку ворога. Польські гранатомети «Комар» використовують розвідники та штурмовики, адже саме вони знаходяться найближче до ворога. Спостерігаємо за приміщенням ворога, ну, заходимо в сірі зони, якщо такі є. Займаємося, ну, якщо проводимо підход до рубежів певних з безпечними стежками. Такі речі. Військовий напозивний Чабан нещодавно повернувся з позиції на Сватівському напрямку. Каже, воювати важко, підтримку знаходить у вірі. Строї допомагає триматися у віра в Бога, і завжди вона допомагає. Якщо ми більше зверталися до Бога, і надію, з Богом в серці йшли, може безпечніше, і наших буде менше хлопців наших гинути. Якщо тренуватися постійно, то у нас кожен раз краще і краще. Донецьке було трохи проще, як тут. Більш обстріли, як там були. Навчання проводить військовий на позивний «Рембо». Перед полігоном – теорія і тільки потім – практика. Адже кожен постріл – це тисячі доларів. Стану запобіжник. Середину перевірю. Все чисто. Чистий? Одне діло розказувати, друге діло – стріляти. Тобто сьогодні ми той страх переборювали їх, щоб вони спробували зробити перший той постріл. Ну, відстрілялося так. На четвірочку. Нормально. Раніше був у групі протитанкістів. Там і познайомився з усіма доступними видами гранатометів. Мене ніхто не вчив. Це все само навчання. Я з 6 березня пішов у військо. В перший місяць війни не було там нас можливості вчитися. Ми зразу нас кинули наш підрозділ, да? 68-ї яєцької, да? Кинули зразу в бій. На важливості таких навчань наголошує і заступник командира батальйону. Війна нас не питала, коли до нас прийшла на нашу землю, тому прийшлося зразу це все вчитися на практиці. На даний момент, слава Богу, що є така можливість для нових прибувших бійців. Місяць тому здійснили черговий вдалий штурм та вибили росіян з їх позицій. Були результативні наші штурмові дії. Понятно, що це війна, без втрат тут не може бути, але співвідношення наших втрат до ворожих втрат на рази висока. Практично ми зайняли їхні позиції без наших втрат. Тепер ворог змінив тактику та щодня намагається знайти слабке місце у нашій обороні. Малими групами, ДРГ-групами заходять пішим ходом, так як тут. Місцевість така, що ми можемо виявити ворога, якщо це буде велика рух техніки, ми її зможемо знешкодити. Ворог це також розуміє і використовує вже тактику пішу. Зараз бригада зайняла позиції для оборони та по наказу готові йти у наступ. Командир каже, його хлопці до цього готові. З Харківської області Софія Чолос, Сергій Кісільов, Сергій Томко, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Російські комплекси ППО С-400 не змогли розпізнати ракети Storm Shadow під час удару по кораблю «Новочеркаськ». Про це пише Американський інститут вивчення війни. За попередніми даними, «Новочеркаськ» перевозив понад 4 тисячі одиниць артилерійських снарядів та 280 ракет для РСЗВ «Град». Також на борту могли бути дві крилаті ракети «Калібр» та щонайменше 4 авіабомби К-500. Як знищення «Новочеркаська» вплине на Чорноморський флот РФ? Та чи зменшиться тепер кількість обстрілів українських міст? Дивіться. Тихо. Ти знімаєш? Ой, жарко сюди.
Кілька потужних вибухів у порту Феодосії, масштабна детонація боєприпасів та стовп вогню на кілька десятків метрів догори. Ворожий Новочеркаськ детонував цілу ніч, а на ранкових кадрах помітно – від корабля не лишилося й сліду. Він повністю згорів і затонув. В українських повітряних силах визнають – операція була непроста і добре спланована. Дуже великий потужний вибух, великі наслідки, бачимо, від корабля фактично нічого не залишилось, як і від вантажу, і, мабуть, від екіпажу, сподіваємося теж. Блискуче спланована операція і Збройних сил, відповідно, і інших підрозділів Сил оборони, можливо, і Служба безпеки, головне управління розвідки всі долучилися, тому що операція непроста, тому що потребує детального вивчення усіх моментів. Володимир Зеленський на ліквідацію корабля відреагував одразу ж після засідання ставки Верховного головнокомандувача. Вдячний нашим повітряним силам за ефектне поповнення російського підводного Чорноморського флоту ще однією посудиною. Не буде окупантам жодного спокійного місця в Україні. Знищення десантного корабля «Новочеркаськ» прокоментували і в Лондоні. За словами міністра оборони Сполученого Королівства, забезпечити перемогу України на морі допомагає нова морська коаліція на чолі з Великою Британією та Норвегією. Це останнє знищення корабля флоту Путіна демонструє, що ті, хто вважає, що війна в Україні зайшла в глухий кут, помиляються. Вони не помітили, що за останні 4 місяці було знищено 20% Чорноморського флоту Росії. Чергова атака на Чорноморський флот РФ змусила росіян неабияк запанікувати, вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Ракети не зміг виявити один з найпотужніших російських комплексів протиповітряної оборони. Пуски 2 крилатих ракет не змогли виявити та знешкодити підрозділи 31-ї дивізії ППО у Феодосії. Вони використовують російські комплекси С-400. Удар ЗСУ по об'єктах флоту змусили РФ на постійній основі перемістити кораблі в східну частину Чорного моря. За даними Військово-морських сил ЗСУ, після повномасштабного вторгнення Україна вивела з ладу 7 російських великих десантних кораблів. Залишилося у Чорному морі лише 6. Ще кілька перебувають на ремонті. Знищення Новочеркаська неабияк ускладнить логістику окупантів. Так званий Кримський міст не використовується зараз для військової логістики через ті пошкодження, які він отримав внаслідок спільних операцій Служби безпеки України і військово-морських сил. І, відповідно, є така висока вірогідність, що вони для цього використовують саме морську логістику військову. І враховуючи те, що великі десантні кораблі фактично за призначенням в Чорному морі вони використовувати вже не можуть досить давно, єдине, що їм залишається, це підпрацьовувати паромами або перевозити військові вантажі. Робота над знищенням російського флоту та звільненням українських територій триватиме й надалі, заявив секретар Ради безпеки та оборони України Олексій Данілов. За його словами, останні події на тимчасово окупованому півострові показують, Україна має чіткі наміри щодо звільнення Криму. Олег Зінченко, телеканал «Рада». Для підсумків єдині головне. В Україні продовжують наповнювати єдину у світі відкриту базу даних іноземних компонентів у ворожій зброї. Вона вже налічує понад 2600 компонентів, які використовуються Росією та Іраном у БПЛА, ракетах, системах радіоелектронної боротьби та багатьох інших видах озброєння та військової техніки. Як реагують країни-партнерки на виявлення їхніх комплектуючих у зброї, якою обстрілюють українські міста? Та як Росії вдається обходити санкції, дізнавалася Катерина Лебединцева. Попри санкції, Росія продовжує закуповувати іноземні деталі для своїх ракет та безпілотників. В Україні проаналізували майже 100 видів зброї країни-агресорки, якою б'ють по українських містах. Та виявили там 2600 іноземних компонентів. Відтепер інформація про вид озброєння, виробника та технічні характеристики у відкритому доступі. Ми перша країна світу за всю історію світу, яка взяла і опублікувала інформацію, з чого складається зброя агресора. Кожен компонент виокремили, встановили part number цього компоненту, тобто конкретний серійний номер, встановили, коли він був виготовлений, на якій фабриці він був виготовлений, виробника, потім, відповідно, доступ до цих даних отримало Національне агентство. Мета проекту – ускладнити для Росії закупівлю компонентів.
Наше завдання, щоб ці компоненти коштували для Росії неймовірно дорого, щоб кожен, хто їх продає, розумів, що він набере на себе настільки високий ризик, що це буде викрито і потім його буде притягнуто до відповідальності, щоб або Росія взагалі їх не отримала, або за дуже дорогою ціною. Елементна база, як матриця японська, здесь Xilinx, Сполучені Штати Америки. Олександр – головний судовий експерт. Він проводить вибухотехнічні дослідження, вивчає ракетну та артилерійську зброю. Демонструє деталі останньої моделі крилатої ракети ворога. Ці деталі – це деталі з останніх моделей крилатої ракети повітряного базування Х-101, яка запускається з акваторії Каспійського. Саме це блок, який створює радіоелектронні перешкоди при прольоті даної ракети над засобами ППО нашими. Вона створює, чи подавлює, чи й хибні радіоелектронні цілі створює нашим засобам. Тобто ускладнює роботу. Експерти кажуть, іноземні компоненти, які зустрічаються у російській зброї, походять з різних країн. Проте більшість деталей вироблені американськими компаніями. Так, це є блок з перших шахедів, який застосовувалось, 136-й. Ось це він в повному зборі. Ось ми достаємо, що ми бачимо друковані плати, які знаходяться внутрі. І тут ми бачимо DSP, тобто це американські чіпи. Всюди на кожній платі ми бачимо, що повністю іноземна комплектація йде. Також в балістичних ракетах знайдені і в Іскандері М, і в Кінжалі. Застосовуються компоненти в той же системі Торнадо-С, це модернізований смерч. Чіпи у Блокс, це Швейцарія. Тобто ми бачимо різноманітні. І Тайвань, ми бачимо один, да, такий елементик, соєдиняючий. На ньому тут є напис «Made in Japan». Це складові, елементна база, що знаходиться в цьому розвідувальному безпілотному апараті країни Південна Корея, Японія, Китай, Росія, Китай, Соєдині Штати Америки, Канада, Нідерланди. Починаючи від Соєдинених Штатів Америки і до Китаю, я вам точно говорю, що тих частин дуже багато. І Швейцарія, і Франція, і Австрія, і багато-багато з яких країн є, ми не будемо називати там всі, їх з Німеччини, багатьох, це Тайваня, з Кореї, Південної. Експерти зазначають, такі деталі часто потрапляють до Росії через треті країни. Це відбувається через те, що більшість американських фабрик знаходяться на території інших держав. Діло в тому, що санкції діють, але не діють тільки для придбання зазначених компонентів Російської Федерації або їх такими сателитами. Ну, є треті країни, четверті, через які також можна постачати, і, напевно, так і воно і робиться. А насправді наші партнери американські, вони про це знають. Вони давно про це знають, тому що ця інформація нашим урядом, нашими дипломатами по лінії президента, вона постійно передається. Вони працюють над цим. І тут питання в тому, як організувати їм роботу таким чином, щоб з інших країн також ці компоненти не витікали. Вони працюють над цим. Олександр Рувін каже, країни-партнери підтримують оприлюднення іноземних комплектуючих у російській зброї. Реагують дуже... дуже, знаєте, слушно. Вони болюче сприймають, вони все переписують зразу. Їх дуже інтересує, яка фірма, чиє виробництво, коли випустилося. Тому що дуже в багатьох випадках, коли росіяни затирають номера, затирають виробників, і нам приходиться спеціальними методами, які у нас є, якраз проводити експертизи. У НАЗК зазначають, тепер кожен охочий від журналіста-розслідувача до іноземного посадовця зможе зібрати достатню доказову базу та дослідити ланцюги постачання та притягнути співучасників цієї війни до відповідальності. Катерина Лебединцева, Валерій Ситюк, Микита Воробйов, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Риють окопи, облаштовують бліндажі та загородження. На Харківщині вздовж лінії кордону встановлюють взводно-опорні пункти. Наші кореспонденти побували на одному з таких, що бачили у своєму матеріалі, розкаже Софія Коценко.
Всього в кількох метрах від траси свіже вириті окопи. Система тунелів протяжністю майже 1,5 кілометри. Це перший з 5 рубежів оборони вздовж кордону з Російською Федерацією на Харківщині. До ворога тут за 20 кілометрів. Через кожні 10-15 метрів мають повороти для того, щоб якщо снаряд попадає в одну точку, щоб волною не по всьому окопу розходилось, а тільки на цьому протяжі. Між тунелями завершують будівництво бліндажів. Вони надійно утеплені та здатні витримати пряме влучання міни. Монтується 5 потерн, товщина 30 сантиметрів бетону. Вони зварюються між собою, щілини обмазуються ЦПСом. Потім все обробляється, обтягується гідроізоляція рубероїдом, підсипається все землею, потім накат з бревен. Далі вже облаштовані вогневі позиції, другий рубіж оборони. Поряд копають бліндажі. Періодично тут зривається дощ, під ногами суцільна багнюка, але хлопці активно працюють, кажуть, хочуть завершити якомога швидше, поки знову не почалися морози. Буквально за півкілометра краном встановлюють тетрайди – залізобетонні споруди у вигляді пірамід. Вони з собою скріплюються тросами і є така спеціальна ягоза. І подальше вони, можна їх мінувати. Тетрайди – це третій рубіж оборони, але вже зовсім скоро на цій локації з'являться протипіхотні невибухові споруди і трохи ближче до кордону встановлять вибухові, протитанкові та протипіхотні загородження. Роботу хлопців прикривають мобільні вогневі групи. Вони стежать за небом та оперативно збивають ворожі цілі вже на підльоті. На планшеті видно мішень, нушка, яка знаходиться. І ось бігає хрестик, який автоматично виявляється. Він, якщо я замітив, тоді він встановлюється. Просто-напросто тоді зводимо мушку по стволам і тоді працюємо. Зведення таких взводно-опорних пунктів надважливе для нашої армії. Це ефективний спосіб стримувати ворога. Ми маємо утворити таку смугу оборони, щоб повністю була зайнята військами по максимальній ємкості. Тож і це і робимо. Такі фортифікаційні споруди планують облаштовувати вздовж цієї лінії розмежування. Софія Куценко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Як донори рятують життя та чи здатна Україна себе самостійно забезпечити донорською кров'ю? Про це і не тільки розкажемо далі у другій частині нашої програми. Не примикайте. Мотоцикли для армії. Як на Кіровоградщині байкери відновлюють стару техніку та передають її військовим? Та як байки використовують? Навчання для людей 60+, від мовних курсів до хореографії. Те, що ближче та цікавіше, обирають слухачі університету третього віку. Що мотивує? Реабілітаційні центри для поранених військовослужбовців. Як допомагають захисникам, розкажемо далі. План Б на 20 мільярдів євро для України готує ЄС. Брюссель задіє його в разі, якщо Угорщина заблокує основний план на 50 мільярдів, пише Financial Times. Видання зазначає, що до початку грудневого саміту в Брюсселі країни-члени ЄС видадуть гарантії Єврокомісії, щоб та могла запозичити ці гроші на ринках капіталу. Аналогічну схему вже задіювали під час пандемії коронавірусу. Участь усіх країн-учасниць не потребується, якщо серед ключових донорів будуть країни з найвищими кредитними рейтингами. Процес запустять, якщо після додаткового саміту ЄС у лютому Будапешт застосує вето. Тоді план Б мають погодити досить швидко, щоб Україна отримувала гроші вже з березня, зазначає видання. Без пенсії залишаться мільйони українців, якщо ЄС і США не нададуть обіцяну фінансову допомогу. Своєчасні зарплати на початку наступного року не отримують і держслужбовці, каже перша віце-прем'єрка міністра економіки України Юлія Свириденко. Адже підтримка безпеки і оборони буде в пріоритеті. За її словами, на цей випадок уряд має альтернативний план, проте довго триматись самотужки не зможуть. Водночас Свириденко запевнила, що мають чіткі сигнали від партнерів, що фінансування буде надано. Вона сподівається, що ЄС схвалить програму підтримки в лютому та надасть кошти до кінця березня.
Італія наступного року очолює G7, тому Україна буде в пріоритеті групи семи. Про це заявив очільник італійського МЗС Антоніо Таяні. Країни G7 солідарні з Україною, допомагатимуть захищати територіальну цілісність. А офіційний Рим буде і надалі надавати всебічну підтримку українцям, зазначив дипломат. Група семи вважає за необхідне досягти результату, який змусить росіян відступити і сісти за стіл переговорів. Окрім цього, важливими напрямками ротаційного головування Італії в G7 – наступного року буде врегулювання кризи на Близькому Сході та штучний інтелект, додав Антоніо Таяні. Від 6 до 11 років знадобиться Україні для вступу в ЄС. Про це в інтерв'ю виданню «Kleine Zeitung» заявив представник Єврокомісії в Австрії Мартін Зільмаєр. Він нагадав, що для Австрії цей процес тривав 6 років, для Іспанії – 11, а Туреччина сама загальмувала свій шлях до Євросоюзу. Рішення ЄС щодо переговорів з Україною про вступ – це конкретна обіцянка для приєднання до євроспільноти. Початок переговорів важливий з огляду на архітектуру безпеки всієї Європи, додав Зельмаєр. Нагадаю, рішення про початок переговорів з Україною та Молдовою лідери ЄС ухвалили на саміті у Брюсселі 14 грудня. Вони повертають героїв додому, але на щиті та після довготривалих пошуків. Одесити з воєнно-історичного центру «Пам'ять і слава» шукають тіла загиблих в боях військових. Пошуковці за 2 роки повернули родинам кілька сотень полеглих бійців, зокрема і тих, хто вважалися безвісті зниклими. Нещодавно група повернулася із деокупованих територій на півдні України. Про результати поїздки та як пошуковики справляються з побаченим, Світлана Довжук розкаже далі. Вони одні з перших бачили наслідки окупації на півдні країни. На початку Великої війни знаходили чимало загиблих в боях військових. Нещодавно повернулися з Херсонщини та Миколаївщини. Там працює сільхозтехніка, і коли освобождаються нові території, виникають знову останки. Це треба залізти кожен окоп, це треба залізти кожен бліндаж, це треба пройти все, перевірити, де присипано щупами чи шурфами. Удостоверюсь, що там нічого нет. Тобто, щоб вже так, після тебе вже нічого було іскати. В команді пошукової групи 14 людей. Розкопують, маркують, збирають дані з тіла разом з особистими речами та шевронами, які дають можливість ідентифікувати загиблого. Пошуковці діляться. Психологічно складно, але без цієї роботи з честю поховати захисників неможливо. Так, перше время все снилось. Ну, потім ти для себе вибираєш свою манеру спілкування, поведіння і відстраняєшся, і виконуєш роботу. І тоді становиться легше. Я в проєкті вже півтора, навіть більше, ніж півтора року. Тобто ми починали волонтерами, потім призвались. Це там своя група. І якщо б, мабуть, постійно от все б брав, то вже би не зміг працювати. Зараз команда потребує людей, які можуть допомогти у розкопках. З плином часу робота стає складнішою. Нерідко колись самі місцеві допомагають. Одне з моїх перших відряджень до Херсонської області після деокупації, коли пройшло небагато часу, і ми буквально кожного дня знаходили тіла загиблих. І це було не одне тіло, а декілька різних локацій. Тобто ти приїжджаєш, в принципі, на точку, ти довго не шукаєш, не потрібно довго шукати, просто тіл було досить багато. І це, звісно, коли ти кожного дня працюєш, так би мовити, зі смертю, воно накопичується. Знаходять і тіла окупантів. Їх називають обмінним фондом. Це шанс на повернення українських бійців. Знайдене тіло – це для пошуковця це вже як винагорода, що ти робиш це не даремно. Якщо навіть ти знаходиш окупанта, то розумієш, що це обмінний фонд. І сьогодні ти знайшов окупанта, завтра приїде додому наш полеглий герой. І треба поважати смерть, бо ми виконуємо саме пошукову роботу в полі, передаємо тіла вже до органів СМЕ, поліція, і вже вони відповідно до своїх службових обов'язків повідомляють. Працюють пошуковці разом з піротехніками та військовими. Часто окупанти, тікаючи з України, заміновували і тіла загиблих.
Деякі тіла пошукова група знаходить через рік, і не всіх одразу можна ідентифікувати. І весь цей час бійці вважаються безвісти зниклими. Пошуковці кажуть, що хоч і на докуповані території потроху повертається життя, вже зараз планують свою поїздку на Київщину та на Запорізький напрямок. Адже роботи по всій лінії фронту дуже багато. Да, там теж ще залишились білі п'ятна, які треба дорабатувати, які виникають. Возникають інформації, їдуть в різні регіони. Где-то пересипані, где-то обвалені, где-то ще по-разному. Ну, на поверхності буває, але не так багато. Тобто, треба вже тяжелі їх шукати. Але попри важкі пошуки, команда зупинятися не планує та шукає додаткові руки. Кажуть, кожен герой, який поклав своє життя, захищаючи Україну, заслуговує спочивати з миром та честю. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне». Нове помешкання за сертифікатом. Відсьогодні українці зможуть купити нове житло за програмою «Є-відновлення». У Міністерстві цифрової трансформації кажуть, спочатку потрібно обрати будинок чи квартиру, домовитися з продавцем, далі у додатку «Дія» забронювати кошти. Підтвердження має надійти упродовж 5 робочих днів. Після цього угоду купівлі-продажу потрібно оформити не пізніше, ніж за місяць. Якщо не встигнете подати заявку на бронювання коштів, доведеться повторно. Власники житлових сертифікатів можуть придбати житло у новобудові, на вторинному ринку або інвестувати кошти у будівництво. У Мінцифри зазначили, що договір купівлі-продажу може бути оформлений лише нотаріусом із доступом до реєстру пошкодженого майна. Кошти будуть передані продавцеві протягом 5 днів. А от багатоповерхівки, які росіяни обстріляли минулого року, відбудовують у Запоріжжі. Наразі роботи вже на етапі завершення, зокрема в історичній будівлі на Центральному проспекті. Які роботи ще залишаються по цьому будинку і як жителі пригадують той трагічний день, коли по їхній домівці вгатили загарбників? Єва Миронова дізнавалася. Цей будинок на проспекті Соборному – один з 4, які нині активно відбудовують у Запоріжжі після ворожих прильотів. Ракета у висотку влетіла на початку жовтня у перший рік Великої війни. Тоді снаряди поруйнували 3 багатоповерхівки в місті. Загинули 17 людей, понад 40 запорізців отримали поранення. І ми лягли спати, і в цей час, як гухнуло, я такого вже, ну, в смислі, такого ми, ну, навіть не розуміли, що це. І там було те, що до сих пор не може піти з голови у жінки. Ну, це була шалена такий вибух. Володимир Лобанов згадує ту ніч. Каже, він з дружиною були на дачі. В будинку залишався син з дружиною та малими онучками. Він один із перших вибіг на вулицю, ще ніхто нічого не зрозумів, а він зразу в арку, а все ж полетіло напротив. Цей будинок історичний, перлина міста. Нині будівельники майже завершили роботи. До нового року встигнули закінчити каркас та перекрити дах. Відновлена і майже вся зовнішня частина зруйнованої секції. У нас була зруйнована частина, це декілька під'їздів. На теперішній час вони повністю відбудовані. Зроблено капітальний ремонт даху, зроблено утеплення фасаду всього будинку. Це проводяться роботи по ремонту 15 під'їздів в даному будинку. Після вибуху більша частина жителів покинула напівзруйнований дім. І ми тільки повернулися сюди. Ми все время жили не на дачі. Тобто нас тут не було. От з моменту, як то зрив, потім, коли це почалося вже оце, капітальний ремонт, приїхали, глянули. Ну, захотілося, та й на роботу. У мене жінка працює тренером художньої гімнастики. Повернулися, але такий осадок дуже тяжкий. Маємо надію, що найближчим часом люди вже заселяться в квартири. Скільки людей чекає на закінчення відновлюваних робіт? Мабуть, всі 160 квартир, всі 15 під'їздів. Наразі ми можемо сказати, що люди вже повертаються до даного будинку, бо дійсно в ньому було важко жити. Нині у внутрішньому дворі висотки будують бомбосховище, а також спортивний та дитячий майданчики. Всі роботи по цьому комплексу коштуватимуть більше 300 мільйонів гривень. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Реабілітаційні центри для поранених військовослужбовців почали створювати в Україні ще минулоріч, влітку. За час їхнього функціонування курс оздоровлення там пройшли понад
12 тисяч наших захисників. 70% психологічної допомоги пораненим бійцям – це тренінги, індивідуальні заняття та розвантаження. Про роботу одного з таких центрів Катерина Кусмарова розкаже. Військовослужбовець з позивним «Автодор» – доброволець з Чернігівщини. Контузію отримав на Куп'янському напрямку. Був на позиціях, прилетіло неприємне камікадзе і відправили. Ну, тоді відлікувався. Нам треба допомагати, тому що після того дуже потрібно такий реабілітаційний центр. І бажано, щоб усі тут побували. Дружина армійця приїхала, аби підтримувати під час реабілітації. Ну, він подзвонив, сказав, що буде реабілітація і, можливо, він дізнається, що можна з дружиною. Я вже зібрала чемодани, чекала, думаю, можна, не можна, а я вже їду. Військовослужбовець з позивним «Борода» декілька днів тому повернувся з Авдіївки. Каже, впоратися із бойовим стресом намагається і заради рідних. Нам розказують, як після бойових виходити нормальні люди. У мене діти, у мене родина. Щоб вони жили краще, ще краще, ніж я. 70% психологічної допомоги, тренінги, індивідуальні заняття та розвантаження. Питання відновлення, фізичне, психологічне відновлення якості бойових військовослужбовців і взагалі відпочинку набуває надзвичайно важливого значення. Реабілітація, в залежності від травми, триває зазвичай не менше 2 тижнів. У цьому басейні терапію проходять військові з травмами хребта. Вода знижує вагу, а отже і зменшує тиск на суглоби, що дозволяє вільніше рухатися, допомагає і розслабитись. Це кімната для проведення ароматерапії. Кожен раз новий аромат, щоб не звикали до одного. Цілюща сила полягає у тому, що заспокійливі аромамасла через легені та шкіру потрапляють до організму і покращують нервову систему. Медико-психологічна допомога, вона ділиться на 2 частини – це медична допомога і психологічна. І дуже важливо, що психологічна допомога є основним напрямом реабілітації, медична допомога – доповнює психологічно, тобто лікування хронічних захворювань. Фахівці кажуть, що не варто недооцінювати систему психологічного тиску ворога. Негативно застосовуються як смс-повідомлення, застосовуються як листівки, як гучномовці, застосовуються заборонені види озброєння, такі як хімічна зброя. Все це застосовується росіянами. Все це для того, щоб принизити морально-психологічний стан особового складу. Наші ж психологи взяли за основу систему НАТО. Безумовно, ми знайомі і з їх системою психологічного забезпечення, і з системою психологічного забезпечення провідних країн НАТО. Тому ми, коли в 2014 році почались бойові дії, то ми перебудували свою українську систему. Бойовому стресу більше піддаються добровольці, ніж військові, які вже мали досвід у зоні АТО. Проте у кожного свій психологічний потенціал. Це взагалі суспільство повинно прийти до того, що ми будемо поруч з нами, будуть знаходитися бувші військовослужбовці, а потім ветерани, з якими обов'язково треба буде працювати і працевлаштування, і психологічна допомога, психологічна підтримка. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».